Всім доброго дня. Я зараз на Грацці і хочу показати, як я починаю формувати куш з високорослих томатів. На прикладі ось цієї рослини. Тут мене вже видалені нижні листки, нижні пасмики. Підходимо і доверху, віддаляємо ще два листочка. Віддаляємо два пасмики, які знаходяться перед нашою квіткою, квітконосом. Видалили всі пасмики. Ось такий вигляд маємо. Квітка і далі центральне стебло. Починаючи від цієї квітки, ми будемо формувати два стебла. Ну а далі вже у чотири стебла буде на виході у нас. Я вже познімав тут нижні пасинки, повідаляв деякі листочки, і теж два. І ось перед квіткою у нас ще є три пасинки, їх я теж віддаляю. Ось така ситуація. Було у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пасинків, я їх усіх видалив. Видалив також нижні листочки. Далі у нас йде квітконос і буде розгалуження рослини на два стебла. Ось цього пасинка я залишу, де він дасть нам початок для двох стебел. Ну а далі там буде формуватися вже по ходу у чотири стебла, де тільки початок. Ось такий має вигляд у нас початкова фаза формування куща у високорослих томатів. Як ви бачите, я вже видалив махрову квіточку, вона тут відсутня, і у нас тут набір звичайних квіточок. В даному випадку цей кущик в теплиці, на грядки вони дещо менші, але таким же способом проводжу формування на грядці. Що ж тут особливого в формуванні куща крони високорослих томатів? До першого квітконоса віддаляємо всі пасінки, а також нижні листочки. Далі в районі першого квітконоса ми формуємо два стебла і також проводимо далі пасинкування. Віддаляємо пасинки до другого квітконоса. В районі другого квітконоса залишаємо ще по два стебла. Ну а далі при висоті в 1 метр приблизно у різних сортів по-різному. Може бути вище, може бути нижче. Пасинкування я припиняю. Іде неконтрольоване наростання пасінків, а з ними і безліч квітконосів. Іде інтенсивне наростання квіток. Це період середини літа і до кінця літа. Рослинка дещо зменшує темпи росту вверх. Вся енергія і сила росту рослини направлена на майбутній урожай. Тобто рослина переформатовується із вегетативного росту в генеративний, тобто нарощування врожаю. Які переваги цього методу? Ну, якщо по класичній методиці будемо формувати у 2-3 стебла, у нас буде розтягнутий період наростання квіток. Із середини літа він розтягнеться до початку осені. І в кінці літа почнуть у нас тільки цвісти квітки і формувати урожай. Цей період вже буде деяка нестача і сонця, і тепла. Плоди будуть дещо дрібніші, дещо по вкусових якостях не такі, як літні. Тому я пропоную ось такий метод формування крони у високорослих томатів. Ну, він дещо напоминає віника. Оці квіточки, які зацвітуть в середині літа, вони заберуть всю енергію сонця, і світло, і тепло. Плоди будуть солодкими, досить такі гарні по розмірах. Я в даному випадку роблю так. Рекомендую вам попробувати. Візьміть 1-2 кущика і спробуйте. Ну, це не моя методика, це багато хто так робить.
робить? Перенаправити ріст рослини з висоти у ріст рослини на врожай, на плоди. Які ще переваги має цей спосіб формування куща? Ви можете на свій лад формувати по-різному кількість і величину плодів, віддаляючи деякі, не всі, а деякі пасінки. Але в основному при такій висоті пасінкування можна припинити зовсім. Рослинка, вона сама далі формує і врожай, і висоту. Тільки треба давати потрібне живлення і проводити підв'язку педел, щоб вони не мали від урожаю. Рекомендую вам спробувати цей спосіб формування крони. 1-2 кушик – це достатньо. Ну і в кінці літа ви побачите перевагу цього способу над іншим. Приємно вас дивує кількістю і смаком плодів. Я вже цим методом давно займаюся. Дехто займається класичним методом у 2-3 стебла, але рослини вигонять до такої висоти в 2 метри. На верхушках зазвичай плоди не визрівають, вони дрібні, кислі є. І на початку осені буває заморозки, вони не встигають дозріти. У мене були такі випадки, що з 7 вересня я зрівав всі плоди, тому що були заморозки. А так рослина в період з середини до кінця літа повністю віддасть вам урожай. І не буде ризиків, що плоди під кінець літа на початку осені повимерзають.